В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Завчасно підготуватися, щоб погода не застала зненацька. Не чекаючи весни, в області вже почали узгоджувати план дій на випадок різних змін погоди. В першу чергу мова йде про танення льоду на річках. З 80 насосних станцій, фактично, в принципі, 75 нас перебувають в задовільному стані, 5 – незадовільному стані. По 3 – в Володимирецькому районі незадовільний стан, одна – в Лубонівському районі, це комунальна форма власності, і одна – в Сарненському районі. Новосілля у Харалузі. У Курецькому районі після реконструкції відкрили дитсадок. Нині його відвідує 25 дітей. Ще сусідні села, і вже вони просяться в дитячий садочок. Понад 2000 дітей з вадами психофізичного розвитку виявили психомедико-педагогічні консультації області за минулий навчальний рік. Порушення мови зустрічається частіше від інших вад. Сьогодні ми створюємо такі умови для того, щоб дітки реально покращили. «Золоте сузір'я 2013» – виставка творчих доробків працівників культури, літератури і мистецтва, яким у цьому році виповнилося 50, відкрилася у Рівному. Виставка їх творчих доробків, їх життєвих доріг, їх винагород і визнання. Сміттєпереробний завод поблизу Рівного, який будували 3 роки і відкрили цього літа, не працює. Роботу підприємства зупинило ще на початку грудня, однак журналістам про це відомо стало лише сьогодні. Із заводу звільнились практично всі працівники, окрім охоронців. Загалом 30 людей. За словами генерального директора сміттєпереробного заводу Святослава В'явтушенка, рішення про зупинку ухвалили німецькі власники. Причиною стали прогалини в українському законодавстві, які не дозволяють підприємству працювати у правовому полі. Наслідки зупинки сміттєпереробного відчують на собі рівняни. Як прогнозує Святослав Євтушенко, в обласному центрі можуть виникнути затримки з вивезенням сміття. Якщо раніше розвантаження однієї машини займало менше 15 хвилин, то тепер вона перебуватиме на полігоні майже 2 години. Виходом, за словами фахівців, може бути ухвалення законопроекту, який би легалізував роботу сміттєпереробних підприємств. Де нічого не стало сміттєпереробним заводом. Просто наскільки можна працювати незаконно в кінці кінців. Незаконність в тому, що згідно змін до закону про відходи, які були прийняті, які вступили в дію з 1 листопада 2012 року, тариф на захоронення та переробку побутових відходів почала затверджувати Національна комісія. Однак є інший закон, який регламентує діяльність саме Національної комісії. І згідно цього закону Національна комісія має право затвердити тариф лише тим суб'єктам підприємської діяльності, ліцензування діяльності, яких вона проводить. Але казус законодавства якраз в тому, що не передбачити ліцензування на переробку та захоронення побутових відходів. Ситуація погана зі всіх точок зору. Ну, по-перше, з екологічної, по-друге, з економічної. Адже якщо ми переробляли сміття, ми не платили податок за розміщення твердих побутових відходів на сміттєзвалище. А податок знову збільшується з нового року. А тариф ми не можемо переглянути. Бо немає порядку, як переглянути тариф. От я питав керівника главку в міністерстві, що робити? Він мені відповів, вопрос провіз. На Рівненщині розпочали підготовку до пропуску повені та паводків. Не чекаючи весни, різні служби вже почали узгоджувати план дій на випадок різних змін погоди. В першу чергу мова йде про танення льоду на річках та снігу на прилеглих до автошляхів місцевостях. Загалом же в області на територіях, де існує ймовірність підтоплення, живе майже 35 тисяч людей. Більше про це наші журналісти. Хоча зима тільки-но починається, фахівці обласних служб уже готуються зустрічати повені і паводки. План спільних дій у таких випадках і пов'язані з ним проблеми вони обговорили під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Синоптики кажуть, очікувати у цьому і на початку наступного року можна чого завгодно. Зима буде з переміною, тобто вона не буде такою, як була того року, а буде більш теплішою, ніж була тогорічна зима. Станом на 18 грудня в створах всіх гідропостів області річки очистились від льоду. Якщо ми беремо на річках області, спостерігається коливання рівня води в межах 7-8 сантиметрів за добу. У свою чергу водогосподарники звітують, у цьому році вони провели певні меліоративні роботи та ремонт частини техніки. Зробили усе, на що вистачило фінансування, а воно ледве дотягує до половини від потреби. З 80 насосних станцій, фактично, в принципі, 75 нас перебувають в задовільному стані, 5 – незадовільному стані. По 3 – в Володимирецькому районі незадовільний стан, одна – в Лубонівському районі, це комунальна форма власності, і одна – в Сарненському районі. По захисних дамбах з 921 кілометра у нас
2,7 кілометра перебуває в аварійному стані, 224 кілометри в незадовільному, 562 кілометри в задовільному і 132 кілометри в нормальному стані. По потребі в коштах 6,6 мільйона потрібно всього. Підготовкою до пропуску паводків та повені планово займаються і дорожники. Першочергове завдання – не допустити підтоплення автошляхів. По спусках доріг проводиться роботу по відновленню куветів, розчистки отворів труб, уборкою сміття в трубах. В принципі, цей рік не вважається тяжелее слідуючого, по всім прогнозам. Іван Марчук, інформаційна програма «День». У міграційній службі ажіотаж. Жителі області масово подають документи на виготовлення закордонних паспортів. Переважно це мешканці північних районів Рівненщини, які їздять на заробітки до Росії. Заробітчани побоюються, що вже з нового року перетнути українсько-російський кордон без закордонного паспорта вони не зможуть. В міграційній службі Тетяна Климчук з'ясувала, підстав для хвилювання поки що немає. Адже паспорт на Росію буде потрібен не раніше січня 2015 року. На годиннику 9 ранку під стінами Державної міграційної служби уже утворилася черга. В основному це люди, які приїхали з віддалених районів області з однією метою – чим швидше отримати закордонний паспорт. З документами на оформлення закордонного паспорта до Рівного Юрій приїжджає уже вдруге. Минулого тижня подати заяву чоловіку так і не вдалося. Каже, охочих оформити документи було більше сотні, тож відстань майже у 200 кілометрів до обласного центру, адже проживає Юрій у Дубровицькому районі, довелося долати знову. Приїжджали на Андрія, і якби була дуже велика черга, десь більше 100 чоловік, простояли десь, певно, до 4-ї години дня простояли, якби поїхав додому, тому що не було сенсу більше. Сьогодні десь біля 7-ї години ранку вже зайняли чергу і так би надіємося, що сьогодні здамо документи. Вже не перший рік Юрій їздить до Росії і родичів провідати, і грошей підзаробити. Чоловік побоюється, що незабаром вільно перетинати кордон з Росією він не зможе. Є такий законопроект в Росії, що з нового року мають вести чи з 14 чи з 15 року в'їзд по закордонним паспортам. Таких, як Юрій, тут декілька десятків. Переважно ці люди приїхали з півночі Рівненщини – Володимирецького, Дубровицького та Сарненського районів. Адже саме там спостерігається найвища в області трудова міграція. Основна частина в Росії. А куди ж? Хто? От у нас наша сторона не їздить туди. В Португалії, Італії там не шукають. Нас в Росію туди проще. В обласному управлінні Державної міграційної служби кажуть, кількість бажаючих оформити документи для виїзду за кордон збільшується з кожним днем. В установі фізично не встигають приймати усі заяви, адже в листопаді документи подали понад 4 тисячі жителів Рівненщини. На середину грудня кількість бажаючих отримати закордонні паспорти уже сягнула 3 тисяч. В звичайному такому робочому режимі ми приймали 100-150 громадян, от тут у нас, де ми зараз знаходимося, то зараз до 300 чоловік. Приїжджає, звичайно, 400 і 500 і більше, і люди невдоволені, ми не маємо фізичної можливості сфотографувати, а наша штатна чисельність не дозволяє нам її збільшити. В міграційній службі заспокоюють, причин для такого ажіотажу немає. Угода 1997 року про порядок в'їзду до Російської Федерації, за якою громадяни нашої держави мають право перетинати кордон, маючи при собі лише паспорт громадянина України, діє і надалі. Хоча, додають, з часом потрапити до Росії можна буде лише маючи закордонний паспорт. Планується ввести в'їзд в Російську Федерацію по закордонних паспортах, але з січня 2015 року. Тобто у нас є весь 2014 рік для того, щоб можна було спокійно, планомірно оформити паспорти. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». У селі Харалух Курецького району відкрито новий дитячий садок. На реконструкцію приміщення знадобилося 3 роки і майже 600 тисяч гривень. Реконструкцію проводили на умовах співфінансування. Частину грошей надала програма розвитку ООН «Решта», бюджетні та кошти громади. Заклад розрахований на 25 місць, але у майбутньому, переконують в Харалузі, садочок зможе прийняти майже вдвічі більше діток. Сюди ходитимуть діти з навколишніх сіл, адже найближчий дитсадок знаходиться за 10 кілометрів. Довгий час це приміщення стояло занедбане. Через економічні негаразди воно не використовувалося. У 2010 році розпочалась його реконструкція.
Однак гальмувала її відсутність необхідних коштів. Після того, як проект переміг у конкурсі ПРООН, розпочалося фінансування. 80 тисяч гривень надійшло з Євросоюзу, понад півмільйона гривень – кошти бюджетів усіх рівнів та громади села. За ці ресурси вдалося зробити не лише комплекс будівельних робіт, а й застосувати енергозберігаюче ноу-хау. Замість звичних батарей тут на стелі висять інфрачервоні обігрівачі. Тепло дуже ефективне і дуже нам подобається. А чого подобається? Тому що ми вже не будемо переживати мороз, не мороз, ніякі труби в нас не позамерзають, завжди тепленько. Субота, неділя там іде зовсім наче тариф, нічний зовсім наче тариф. Як закінчується робота в дитячому садочку, воно там запрограмовано і воно механічно переходить на мінімум витрачання електроенергії. Для батьків садочок теж став довгоочікуваним закладом на селі. Вони прагнуть, щоб їх діти отримували той же спектр послуг, що й міські діти. Дуже необхідний в селі, бо часом треба десь і піти, і поїхати, як у ліс, як в район, в область. Часом треба, так нема кому допомогти, погледіти. І тим більше зараз обов'язкова підготовка до школи. Зараз до школи треба вже навчити писати, читати. Будуть разом тут танцювати, гратися. Працюватимуть гуртки із хореографією, дітки будуть танцювати. Також в планах є і освітня підготовка, це вивчення букв, літер, всього того, що допомагає дітям для початкових шкіл. Але найбільше свято входин у дитсадок чекали діти. Прихід зими уповільнює життя на селі, а так хочеться зустрічатися зі своїми друзями частіше. Тепер така можливість з'явилася. Дворічна Олександра демонструє, як готувалася до цього святкового дня. Показує нове вбрання. Там є іграшки, і я буду гратися з хлопчиками, буду танцювати, і все. Лише цього року у родині дошкільнят району стало на 233 дитини більше. На наступний рік за підтримки обласної влади, за рахунок коштів місцевих бюджетів, в тому числі громад, розпочати вести експлуатацію дошкільний навчальний заклад в Новому Корці, дошкільний навчальний заклад в Усті і Невіркові. Це три населених пункти, де велика кількість дитячого населення, і, звичайно, вони і батьки, і діти хотіли, щоб у них були дитячі садочки. Тому завдання влади в району – зробити все, щоб ця мрія стала реальністю. Протягом цього року тільки побудували 19. Побудували, реконструювали, капітально відремонтували 19 дитячих садків і ввели в експлуатацію. І в стадії будівництва, реконструкції ще десь біля 40 дитячих садків по області. Згідно з соціальних ініціатив президента, максимально, що буде відлазити, будемо робити, щоб охватити все сільське населення і міське дошкільною освітою. До кінця року ще в одне село прийде свято. У селі Курозване Гощанського району теж відкриють дитячий садок. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Проаналізувати роботу психолого-медико-педагогічних консультацій, що займаються соціалізацією дітей з вадами розвитку, вирішили керівники освітянської галузі області. Загалом за час існування консультацій в області виявлено понад 18,5 тисяч дітей з різними відхиленнями. Майже половина з них мають порушення мови. Наскільки затребуваними нині є консультації психологів, соціальних педагогів та логопедів, знає Людмила Васюха. З року в рік кількість дітей, які потребують допомоги логопеда, збільшується, говорять освітяни з Долбунівського району. На початку цього навчального року консультації потребувало майже 120 дітей, а близько 40 пройшли спеціальні обстеження. Вчасно поставити правильний діагноз, щоб відкоригувати виявлений дефект – це спільне завдання психологів, педагогів і медиків. В нашому районі є створені умови для здобуття індивідуальної освіти, тобто за індивідуальною формою навчання в навчальних закладах. Є 7 закладів, де здійснюється інклюзивна освіта, де діти проходять соціалізацію у шкільному колективі. Також є класи корекції, які працюють у нас в 6-й школі і в 7-й. Це школи базові з даного напрямку. Загалом в області функціонує 21 психолого-медико-педагогічна консультація. За час свого існування вони розширювалися та зміцнювали свою матеріально-технічну базу. Настав час, говорять в обласному управлінні освіти та науки, проаналізувати їхню діяльність.
Ми сьогодні активно впроваджуємо інклюзію в загальній середній освіті. І сьогодні ми створюємо такі умови для того, щоб дітки реально покращували. Тому що найлегше, коли дитина приходить з якимись проблемами, і на неї ніхто не звертає увагу. Вона собі там між всіма іншими дітками загубилася, і так собі. Так не повинно бути. Сьогодні кожна дитина має бути під наглядом і звернути на неї увагу. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Уже 10-й рік поспіль в Рівному організовують виставку «Золоте сузір'я». На ній представляють творчий доробок видатних людей краю, яким виповнюється 50 років. Цього разу подарунки та вітання отримали 14 ювілярів. Далі продовжать наші кореспонденти. Ти, що породила світлі стіни, просвіти мої мислені очі, серця. Галина Топоровська цьогоріч святкує своє 50-річчя. Бандуру вперше в руки вона взяла ще у 2-му класі. Сьогодні вона вже заслужена артистка України та педагог з багаторічним стажем. За ці роки ніби й багато побувало, і концертів багато зроблено, але ще багато задумів. Вже традиційно впередень Святого Миколая Рівненський краєзнавчий музей організовує виставку «Золоте сузір'я». На ній відзначають шановних людей області, яким виповнюється 50, розповідає організатор Галина Данильчук. У нас особливий формат, у нас по-іншому. У нас не просто сьогодні пошинівок, у нас виставка. Виставка їх творчих доробків, їх життєвих доріг, їх винагород і визнання. Така виставка проходить у Рівному уже в 10-те. Цього року привітали 14 ювілярів. Серед них і фотохудожник Валерій Швець. Він розповідає про одну зі своїх світлин, заради якої ризикував власним життям. Ми з колегою залізли, взяли ключі на центральний гастроном, попросили, було слизько, мене тримали за ноги, щоб я не впав, бо треба було таку перспективу гарну лінейну вибрати. І я бачу, до речі, що цю світлину використовують і художники малюють, і магніти в місті продають. Може, в певній мірі це є порушення прав, але мені приємно, що цю фотографію використовують. Творчі доробки цьогорічних ювілярів рівняни зможуть побачити у виставковому залі краєзнавчого музею впродовж місяця. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». 19 грудня християни Східного обряду відзначають День Святого Миколая. Вважається, що саме цей святий є опікуном мандрівників, бідних, студентів та дітей. Останні цього дня чекають з нетерпінням, адже тим, хто добре протягом року поводиться, Миколай приносить під подушку подарунки. Про що просять у своїх листах наймолодші рівняни у доброго бородання? Напередодні свята цікавилась Людмила Васюха. Вони напружують пам'ять і пригадують свої добрі вчинки, аналізують і кажуть, що добро над злом домінувало, тому сподіваються на подарунки від Святого Миколая. Я кожного року чекаю на свято Святого Миколая. Я пишу йому листи, які подарунки я хочу отримати. Іноді він приносить мені подарунки, які я навіть не чекаю. Я йому пишу листи, але іноді я можу забутися, але він мені принесе, наприклад, дуже цікаву гру або книжку. Школярі замовляють подарунки поштою, листи до святого пишуть заздалегідь. Для дошкільнят виготовляють конверти, щоб і ті могли відправити мальований лист Миколаю. Я хочу, щоб мені подарив Санту, щоб Микола не сламався і були швидкі. Щоб свято було урочисте, у цьому закладі готують театралізовану виставу. Головні актори – діти. Вони збираються розважати молодших за віком. Настрій в колективі піднесений. Наближення свята традиційно навіюють спогади з дитинства і в очільника області. Отримувати подарунки, пригадує Василь Берташ, завжди було приємно. Як я сам був маленьким, чекав цього свята, тому що батьки, там, у мене були старші брати, сестри. Чекав, щоб якийсь подарунок, звичайно, був подарований мені. В родині заступника голови облради Олександра Чуприни до свята готуються заздалегідь. У нього 2 онуків, які упродовж року були слухняними. Тому про різочку навіть мови не може бути, говорить дідусь. А от подаруночки, які б запам'яталися на все життя, неодмінно мають бути. У мене є 2 внучки. Один вже пішов 1 клас, маленькі ще внучки, другий ще маленький зовсім. Але я вже знаю, що йому треба подарити старшому трансформер з літаком. Оце він, давай літак, трансформер. І скільки тих трансформерів вже він їх одержав, але все одно він настоює
на таких подаруночках. День Святого Миколая не відзначають у сім'ї міського голови Рівного Володимира Хомка. Натомість у родині готуються до зустрічі Нового року та Різдва. Каже очільник міста, відповідальну місію робити подарунки він довіряє дружині. Ні, Святого Миколая ми в родинному колі не зустрічаємо з дружиною, а Новий рік і Різдво. Новий рік, Різдво. Другий святий вечір ми зустрічаємо в родинному колі. Я, мої діти і моя мама. А ось подарунок усім дітям Рівного Володимир Хомко вже приготував. Як завжди, на День Святого Миколая у місті запалає святкова ялинка. Людмила Васюха, Микола Мельничук, Ярослав Катеринчук. Інформаційна програма «День». Громадська ліга інвалідів Рівненщини отримала власне приміщення. Організація оселилася в будівлі, що колись належала житлово-комунальному підприємству. І хоча ці декілька кімнат без опалення та з дірявим дахом, голова громадської ліги вже має амбітні плани на майбутнє. Колись ця будівля належала житлово-комунальному підприємству «Паркове». Після його ліквідації приміщення певний час пустувало. Втім, вже з осені в частині будівлі оселилися нові власники – громадська ліга інвалідів Рівненщини. Саме приміщення, каже голова організації Наталія Колесова, потребує серйозного ремонту. Ми зараз ведемо перемовини з лікарнею, до якої ці всі розвілочки йдуть, так? І хочемо з ними заключити договір, щоб все-таки включити опалення, тому що інваліди, хворі люди, зимно сидіти, обігрівачі ми ставимо, але це не вихід із ситуації. Яке застосування знайти цим квадратним метрам, Наталія Колесова вже добре знає. Жінка – багаторазова чемпіонка з танців на візках. І сукні для своїх виступів вона завжди шила сама. Тому нині мріє розмістити в цьому приміщенні і невеличке ательє. Втім, це не єдині її плани. В цій будівлі я мрію просто про відкриття такого центру розвитку особистості. Це будуть психологічного напрямку семінари, які дозволяють людині подивитися збоку на себе, переоцінити свої, ну, себе, зробити оцінку собі, врахувати свої недоліки, свої переваги і побудувати таку модель поведінки, яка б дозволяла їм стати успішним. Допомогти реалізувати плани чемпіонки обіцяє міський голова Рівного. Людина має великі досягнення, хоче з цим працювати, приносить користь, приміщення пустувало. Допоможемо зараз, я сказав, зробити ремонт. Як буде, побачимо по кошторису. Якщо це буде дуже велике, подивимося, розділимо. По совісті поступно. Поки що громадська ліга інвалідів Рівненщини нараховує лише 7 членів. Втім, Наталія Колесова сподівається, що вже невдовзі до них приєднаються і інші. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Нове приміщення, яке отримала громадська ліга інвалідів Рівненщини, для Наталії Колесової не єдиний привід радіти. Напередодні спортсменка зі своїм партнером Андрієм Товстим здобули срібло на чемпіонаті світу з танців на візках, який відбувся у Токіо. Поступилася пара лише спортсменам зі Словаччини. Є у доробку рівняне золото. Перше місце вдалося посісти ще одній парі танців на візках подружжю Сіваків. У підсумку паралімпійська збірна України стала другою в загальному заліку турніру. На попередньому чемпіонаті світу, який відбувся у 2011 році в Німеччині, в Гановері, ми стали тільки фіналістами, зайняли 6-те місце. На цьому чемпіонаті ми покращили на 4 сходинки, тобто стали срібними призерами. Це є нам присвоїли нещодавно ім'я майстер спорту міжнародного класу. Підготовка була, ну, дуже важкою, ми готувались, ну, так як ми стали другими, значить, чуть-чуть ми щось недопрацювали, ну, ми станемо першими. Команда «Славія» стала переможцем першого кола відкритого чемпіонату Рівного з футзалу у першій лізі. У грі сьомого туру команда Сергія Дьомушкіна та Андрія Паршикова впевнено перемогла аутсайдерів змагань вихованців дитячо-юнацької спортшколи «Верес» 9-0. А у перенесеному матчі шостого туру «Славія» обіграла команду «Ребелс» 4-2. Друге коло відкритого чемпіонату Рівного з футзалу розпочнеться вже після Нового року. До того команди першої та другої міської ліг розіграють Кубок Рівного. Перше коло дуже сильно відіграла команда «Славія», от, «Рівний газ», «Феміда» показала дуже хорошу гру, «Славутич комфорт». Оце команди, які претендують на перше місце в чемпіонаті. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить, до побачення.